Не може бути! Геніально! Сенсація! А ви знали? Як? Ви ще не знали? Тоді ми говоримо до вас! Цікаві факти про Іспанію. Перший. Мадрид – столиця Іспанії. Населення міста становить майже 3,3 мільйони людей. Мадрид – головний торгово-економічний центр країни. Також він є одним з найбільших транспортних вузлів Західної Європи з найважливішими автомагістралями та аеропортами. Наступний цікавий факт. Іспанія є найбільшим виробником оливкової олії в світі. На її частину припадає більше 45% світового виробництва. В цілому вона експортує понад 260 сортів оливок. Такі відомі люди, як Сальвадор Далі, Ель Греко, Пабло Пікассо, Франциско де Гої, Хосе Карерас, Сенека та Пласідо Домінго, Антоніо Бандерас і Пенелопа Крус родом з Іспанії. Наступний факт. Іспанія – одна з найпопулярніших країн у світі. Щорічно її відвідує понад 60 мільйонів туристів, які витрачають понад 55 мільярдів доларів. За цим показником країна займає друге місце після Франції. Іспанський моряк Хуан Себастьян Елькано 1476-1526 рік був першою у світі людиною, який здійснив навколосвітню подорож. Кастильська – це іспанська, є офіційною мовою Іспанії. Нею розмовляє близько 74% населення. Великою популярністю користується каталонська – 17%, галісійська – 7% і мова басків – 2%. Іспанський винахідник Мануель Короменас придумав швабру в 1956 році і першим реалізував її промислове виробництво. Іспанці люблять різні види спорту, але безсумнівним фаворитом є футбол. Реал Мадрид є найбагатшим футбольним клубом світу. Туристи не дарма люблять цю країну. На узбережжі Іспанії розташовано понад 2000 пляжів. Радимо всіх, заохочуємо вас поїхати і відправитись у Іспанію. Я хочу поїхати в Іспанію, я хочу відвідати її. Ти бував уже в Іспанії? Так. Серйозно? В Калелії, в Барселоні. Артуре! Це дивовижно, дійсно. І варто витрачати гроші на подорожі. І це абсолютно вам дасть можливість пізнати цей світ ще більше. Так, тому, друзі, давайте будемо подорожувати від нашого подорожуючого ведучого Артура. Ми почули рекомендації, що буде, коли будемо ми подорожувати. Він говорить із власного досвіду, тому давайте будемо вірити йому і будемо витрачати кошти на подорожі. Всім бажаємо хороших подорожей завжди і всюди. Де б ви не бували, подорожуйте з радістю і з посмішкою на обличчі.